Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Хмельницькі поліклініки за тиждень працюватимуть без талонів на прийом до лікарів. Запевнив начальник місцевого управління охорони здоров'я Борис Ткач. За словами посадовця, нововведення від МОЗ має економити час для медиків та папір. Для пацієнтів ж механізм не зміниться. Їм, як і раніше, необхідно буде записуватися до лікарів у реєстратурі, телефоном або онлайн. Записуватись можна буде точно так само, як і записувати, через електронний запис, по телефону, вживу через реєстратуру. Звичайно, талончика не отримували, але лікар буде отримувати з реєстратури таку табличку, де буде розписано, хто на яку годину записаний, і відповідно до цієї таблички прийом буде вестись далі. Залізничний переїзд на вулиці Франка обласного центру сьогодні буде закритий. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. Захід тимчасовий з 9 ранку і до 9 вечора на залізничному переїзді змінюватимуть автошлагбаум. Об'їзд автотранспорту проводитиметься через вулицю Трудову, Грушевського та Кам'янецьку. І до інших тем. 24 команди та майже півсотні учасників зібрав обласний етап конкурсу з початкового технічного моделювання. Захід відбувся у Хмельницькому на базі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. За 5 годин змагань діти склали теоретичний іспит, виготовили модель автівки та створили авторську аплікацію. Керівник гуртка технічного моделювання з Ізяслава Оксана Ліщук розповідає, нині в неї займається більше дівчат, аніж хлопців. Вони не в школі, їм не потрібно подавати це як процес такого строго, чіткого навчання. Вони ніби і граються, і разом майструють, і щось нове дізнаються. Їм цікаво, ну і що, ну будова автомобіля, ну дівчатка також можуть за кермом бути. Я їм пояснюю, що дівчина зараз такий час, що дівчата все, навіть дівчата-механіки, дівчата-інженери. Найсильнішою парою стали юні техніки з Нетішина – Мар'ян Новік та Артем Донець. Саме вони представлятимуть нашу область на всеукраїнському етапі змагань, говорить методист відділу науково-технічної творчості Анна Колодніцька. В тому році, в 17-му, ми проводили в місті Кам'янці-Подільський даний захід, і наша команда здобула перше командне місце серед України. Про перебіг конкурсу юних техніків у Хмельницькому розповімо в наших наступних інформаційних випусках. «До і після» та «Про скурів у кишені» – так називаються нові книги хмельницького поета і краєзнавця Ігоря Байдака. Їх він презентує містянам сьогодні о 19 годині у Будинку культури. Автор зізнається, римовані рядки склалися впродовж кількох тижнів. Ігор Байдак відзначає, іронічно та у віршах мандрівку Хмельницьким ще й ніхто не проводив. А саме таким путівником і є нові видання. Головним проєктом була книжка «До і після». Я описав все наше місто, майже всі пам'ятники, вулиці в такій гумористично-віршованій формі. І вийшла, це можна сказати, там якби синочок тієї книжки про скурів у кишені, тому що в неї формат кишеньковий. Але я придумав там дуже цікавий сюжет, а наша художниця Олена Янчук втіла його. Фактично це вперше віршована екскурсія про Хмельницький, про всі цікаві куточки, пам'ятники, вулиці. І до новин спорту. Юніори Хмельницького Поділля програли вінницьким подолянам у виїзному матчі спарингу. Зустріч завершилася з рахунком 2-3. Два гола ворота хмельничанам забили в першому таймі. У другій частині матчу команди зрівняли рахунок. У підсумку вінничани реалізували одну з контратак і перемогли в спарингу. Це всі новини на цю годину. Побачимось!